Багатодітна родина Ковалькевич приїхала до Знам'янки з Донеччини. Вже тут, на Кіровоградщині, в сім'ї народилася ще одна донечка. Маму і маленьку Юлю рідні чекають у шелтері, що став для них тимчасовим прихистком. Третя донька народилась. От, 4 хлопця, є 3 доньки. Звати Юля, все добре, гарно. Вже на цій неділі ждемо додому. Таких багатодітних сімей в шелтері 5. Також тут мешкають пенсіонери та люди з інвалідністю. Всі вони – переселенці з гарячих точок. Спочатку жили в місцевому дитсадочку, а у січні переїхали у щойно відремонтовану будівлю. Ми сюди як їхали, глянули в їх тут бюджет, ну ось, нуль. І вони, люди, все рівно десь знайшли, щоб допомогти нам. Нас усе влаштовує. Зараз в шелтері проживає 78 осіб, з них 30 дітей. Для комфорту всіх мешканців будівлю розділили на 2 зони. На 2-му поверсі живуть сім'ї з дітками, на 1-му – літні люди. Обидва поверхи мають власні кухні, душові та вбиральні. Є також дитяча ігрова та кімната соціалізації. На даний час тут 18 кімнат для проживання, які облаштовані були ліжками і частково меблями. Ми робили запити на різні міжнародні організації, вони нам в цьому дуже допомагали. На кожному поверсі є кухні, і є, на 1-му поверсі є пральня, обладнання пральними та сушильними машинами. Є холодильники, морозильна камера, тобто те, що необхідно для кожного. Душові кабіни на 1-му і 2-му поверсі, по 3 туалетні кімнати, аналогічно на 1-му і 2-му поверсі. Шелтер облаштували у колишньому приміщенні дитячого відділення міської лікарні. Ремонт організувала міська влада за підтримки міжнародних організацій. Приміщення було не житлове. З місцевого бюджету були виділені кошти 2 мільйони для того, щоб провести внутрішні роботи. Також були залучені міжнародні організації, це ACTED, Міжнародна організація з міграції, GIZ, Лікарі без кордонів, які певною мірою долучилися. Лікарі без кордонів зробили ремонти душових кабін, санвузлів, ACTED, МОМ, надали обладнання, кухні, меблі, холодильники, пральні машини. Більшість мешканців полишали рідні домівки поспіхом, під обстрілами і без речей. Проте дехто встиг взяти з собою найдорожче – домашніх улюбленців. Тож шелтер став прихистком ще й для пухнастих переселенців. Анастасія Гугленко, Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.